Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і натрапив на ось такий воблер. Це копія на японський воблер Smith Camion. Вирішив собі його заказати. В інтернет-магазині були вказані наступні параметри. Довжина 4 см і вага 3,5 грами. Воблер якби безіменний, прийшов просто в целофановому пакетику, ніяких даних немає. Ось всі параметри цього воблера взяв у продавця в інтернет-магазині. Була цінна ціна, заплатив 39 центів. Коли тільки почав ловити рибу спінінгом і познайомився вперше з ловлею головня на гірських річках, дізнався про воблер Smith Camion, що це дуже крута і популярна приманка, ловить рибу дуже добре. На жаль, а можливо і на краще, оригінал я не купив. Дорого було для мене. Пізніше вдалося беушного воблера купити від фірми Smith Camion. З довшою лопаткою він йшов глибоководний такий. Ну але під час риболовлі на гірських річках течію він тримав поганенько. Ну і щоб також дуже класно ловив рибу, я б не сказав. В принципі, як і інші приманки. Ну, можливо, інколи трішки краще, інколи трішки гірше. Ну а ось в даному випадку взяв собі ось таку копію на Smith Camion в такому кольорі. Подивимося, чи буде він ловити рибу. Для мене головне, щоб тримав течію на гірських річках і не завалювався на бік. В інтернет-магазині довжина була вказана 4 см, а моя лінійка показує 3,5. Продавець помилився. 3,5 грами було вказано в інтернет-магазині, а тут бачимо 3,66. Ось такий воблер з'явився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Лопатка тут більш-менш здається надійною. На мілководних ділянках гірських річок, де скрізь каміння не повинна відбитися. Трійники гострі, замінювати їх не буду. Ну, воблер пофарбований, не знаю, як та фарба буде триматися, чи кусками не повідлітає. Надіюсь, все буде добре, течію буде тримати і подарує мені декілька потужних ударів головня. Друзі, хто рибалив оригінальним Smith Camion або із такими копіями, пишіть в коментарях ваші враження, буде цікаво почитати.